Києва за загадкових обставин. Ще 4 червня зник учасник бойових дій Андрій Володій, 1977 року народження. Про це написали на сторінці «Київоперативний» у Фейсбуці. За допомогою в розшуку звернулася його мама, повідомляють патріоти України. Останнє повідомлення від нього о 21:00. Він написав, що перебуває на трасі біля шляхопроводу, станція метро Видобичі, і зупиняє попутку, щоб доїхати додому у бік міста Сміла. Йдеться у дописі. Зазначається, що у чоловіка були з собою всі документи: паспорт, трудова книжка, посвідчення учасника бойових дій. Людей, які мають інформацію щодо зниклого, попросили телефонувати за номером 102 або 096 304 90 19.